Я сам з Одеси. І в нас кажуть, по Дерибасовской гуляють постепенно. Я би спочатку ограничував для тих, хто очевиден є сьогодні агентом влияння. Наприклад, представителі так званих російських СМІ. І от я не розумію, чому до сих пор вони свободно у нас дійсно передвигаються, роблять якусь якоби свою роботу. Хоча ніякої роботи журналістської вони не проводять. Це або пропагандисти, або розвідчики. Ви вже це казали.